Моніторингова місія ООН розкритикувала заборону 3 телеканалів. Мовляв, це рішення не було ухвалене незалежним органом та не відповідає міжнародним стандартам прав людини. Я нагадаю, що у лютому РНБО наклала санкції на народного депутата Тараса Козака та 8 його компаній. Це призвело до закриття 3 телеканалів: 112 Україна, Ньюзван та ZIK.